Не обрали переможця. Сьогодні у Сумській мерії мали визначити того, за чиїм проєктом будуть виготовляти пам'ятний символ героям Майдану. Після обговорення взяли ще місяць на роздуми. Самі ж проєкти бачила Тетяна Юхта. Зараз ми знаходимося у сквері Героїв Небесної Сотні. До лютого цього року тут стояв пам'ятник радянському діячеві Івану Федьку. Зараз тут стоїть камінь, на його місці мають поставити пам'ятник героїв Майдану. Ці три роботи на шести плакатах сьогодні розглядали в журі. Куратор усіх – екс-головний архітектор Сум Володимир Биков, у команді – майбутні архітектори, студенти коледжу. Ось цей проєкт передбачає скульптуру до 4 метрів, орієнтовна вартість – до півмільйона. Дуже багато було зафіксовано фотографій, історичних знімків, де молодь, протестуюча молодь була в такому динамічному пориві із коктейлем молотом. Ми предполагали, що верхня частина скульптури – це бронзова, нижня частина – це медь з небольшими елементами граніту. З елементами декоративними на скульптурі – це у нас самі щити, це повинні з'явитися, якщо говорити далі о моделі, можуть з'явитися шини, тобто якась атрибутика. Ще один проєкт – берегиня у вигляді стіни до 7 метрів. Майбутня вартість – понад 100 тисяч. Вона внушає таку защиту, безпечність, мир. Вона накриває людей, які підходять до самого монументу. Також на ній є орнамент, як ви могли заметити. І цей орнамент ми ще не вибрали. Тобто це теж виноситься на обговорення громадян. Третій проєкт вартістю майже 200 тисяч гривень також під назвою «Берегиня». В основі 106 вертикальних металевих труб, кожна з яких – символ загиблих на Майдані. За задумом проєктантів, світитиметься вночі. Мені сподобались дві ідеї, тому що гіпотетично подавались ідеї. Перша – це в монументальному такому відображенні скульптурна композиція. І друга – це сучасна така композиція з трубами. На мій погляд, об'єднати ці дві форми пластичного втілення ідеї і можна досягти значущої роботи. Не визначились ми з переможцем, тобто визначились з тим, щоб подовжити термін на один місяць. Тоді ми вже, я думаю, що ми до якоїсь фінішної прямої дійдемо. У вимогах конкурсу було конкретне місце зазначено в сквері, де був пам'ятник Федьку. Місце дуже зажати, скажімо так, не зовсім відкрити, тобто воно існуюча забудова певна. Тобто, в принципі, це основна, скажімо, це не вимога, тобто, в принципі, сама ситуація вже диктує, яким там повинен бути пам'ятник. Єдине було претензія, щоб це був не обезвічений пам'ятник, у нас обезвічених везде хватає, а конкретний, раз це пам'ятник героям Майдана, то повинні бути як-то відражені. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини. Конкурс оголосили у квітні цього року. Схоже, конкурс оголошували 3,5 роки тому. Тоді пам'ятник мали звести у сквері біля молодіжного центру «Романтика». Потім змінили концепцію, переобрали місце розташування.